Послання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, із 12 по 18 вірш. Павло пише: «Бажаю же, браття, щоб відали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. Бо в усій преторії та й в усім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. А інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що дадуть тягару до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти». Павло переживав, що коли стане віруючим відомо, що він ув'язнений, то ті, хто увірував в Ісуса Христа, можуть спокуситися. Вони можуть подумати, а чому Господь допустив це з апостолом? Хтось може злякатися і залишити Господа, що о, мене можуть ув'язнити за віру. І Павло пише Филип'янам, що вони не переживали, що все нормально, що це Господь допустив, і це на користь Євангелії. Павло пише, що в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. Воїни, які стерегли Павла, не стерег один воїн чи два, їх стерегло багато. Вони мінялися, змінювалися, і вони розмовляли з Павлом, мали таку можливість. І вони бачили, що Павло не злочинець і не якийсь там політв'язень. Павло просто гарна, порядна людина, який недостойний кайданів, але він ув'язнений за Ісуса Христа. І ці воїни, вони розповідали ще комусь про це, ті ще іншим розповідали, і ця звістка ширилася, що є такий в'язень, який нічого поганого не зробив, а навпаки робив тільки добре, і його за те ув'язнили, що він добре робив. За Ісуса Христа. Друге, ті, хто почув, що Павло переживає оце за Ісуса Христа, багато хто подумали, і ми, наверное, так подумали, а хто ж це такий той Христос? Що Павло страдає за нього і готовий померти. Що, хто це такий? Що він зробив? І тому, коли Павло ходив і проповідував Слово Боже, то йому треба було самому підходити і казати, розказувати, що Ісус – це той, хто був помер за наші гріхи, це Бог, який прийшов на землю, і який воскрес, який вознісся на небо, і він хоче дати спасіння всім людям. А тут люди самі інтересувалися і питали, хто це Христос, що він зробив, де це таке. Самі люди шукали, щоб почути цю Євангелію. І Павло розумів, що він у кайданах, тому що це Бог це допустив. Що навпаки ця звістка шириться ще швидше, ніж Павло міг сам би її донести. Колись, я пам'ятаю, розказував мій отчим, одного брата, служителя посадили за проповідь Ісуса Христа, за те, що він проповідував Ісуса Христа. Він був служитель, і він відбував свій срок в Карелії. І він був такий маленький ростом, він навіть показував мені фотографію, десь 83-й, здається, рік. Чи четвертий, тож не пам'ятаю, він їздив у Москву на з'їзд євангельських християн-баптистів. І там на фотографії був оцей брат, який відсидів 10 років від дзвінка до дзвінка за проповідь Ісуса Христа. І він був 1,50 м, наверное, росту, самий нижчий зі всіх, такий маленький.
Я ще й так подивився, дивився, кажу, о, такий маленький, кажу, а витерпів там, переніс ті всі тяготи, то всі лише. Він каже, якби тільки це. Каже, він став відомий на весь Радянський Союз. Чим? Тому що він такий маленький, а там був на їхній зоні, сидів якийсь там авторитет такий, що він був відомий не тільки в Союзі Радянському, а й за кордоном навіть знали про нього, що він такий сильний там розбійник. І він, каже, поставив його на коліна, такий маленький, а той був розбійник, досить такий відомий, то ще й мав більше 2 метрів рост. Каже, коли його хрестили, а там не в Карелії, в лісі десь, бо ж не дозволяли, в Мочарах викопали якусь таку яму невеличку, і там братів він хрестив, ті, хто навернувся до хреста. А коли прийшлося його цього великого, а йому лише повище колін там, трошки зробили гліпшу, то цей брат малий, каже, стою на носочках, і тако по шиї мені, а тому, каже, лише по пояс води. Так він краще я преподавав йому. Такий маленький, але всі його хотіли побачити. І він казав, що, каже, ви не жалійте мене. Це, каже, Бог мене послав туди, для того, щоб я там звістив Іван. Я тут би користі тої не зробив, скільки там. Там церква заснувалася, там багато братів залишилося. Так навіть все вони там організували, що їм навіть і нові завіти Євангелія передавали, там своя пошта є у головників, і збірники, щоб співати вони могли там, хоч вони там не могли громко співати, але все одно, щоб вони славили Бога. Павло став ще більше відомий, коли був кайданом, ніж тоді, коли він ходив і проповідував Євангеліє. Але не тільки кайдани Павла за Христа принесли успіх Євангелії, але і брати посмілішали, і більше стали звіщати Слово Боже. І Павло пише, що одні через заздрощі, ну, звісно, заздрили, що Павло має успіх, що має повагу, що Павло має авторитет від віруючих, від християн. А тут уже Павло ув'язнений, то я буду проповідувати, як Павло, і я буду той авторитет вже мати може. І багато братів із цієї заздрості почали проповідувати Слово Боже, щоб теж заробити собі якусь повагу. Інші через підступ, Павло пише, ті, хто хотів піднести свій престиж, мабуть, вони звинувачили Павла, що Павло не такий вже і християнин, не такий вже праведний, що він грішний. Якби він був праведний, що Бог би допустив, щоб він був ув'язнений, він грішить, він недобрий, і Бог спеціально забрав його, щоб він там щось неправильно говорить, чи неправильно щось робить. А ми от правильні, бачите, бо ми на волі, Бог нас не наказує. І Павло пише, що вони цим додавали йому страждання, що вони оговарували Павла, що він не такий, як є насправді. Насправді Павло був щирий, люблячий. Але вони обмовляли Павла і казали, що він не такий. Але були й такі, Павло пише, що з доброї волі Христа проповідували. Вони знали, що Павло не може вільно пересуватися, він не може вже робити цю справу свою, на яку він був покликаний і який він віддав своє життя, який він присвятив своє життя. Це проповідь Євангелія. Він же не міг це робити вільно, тому що він був в кайданах, був ув'язнений. І вони, щоб ця справа Павла не згасла, щоб не затихла, вони почали робити замість Павла цю його роботу. І робили це щиро, робили це з доброї волі. І робили це з любов'ю. Вони вірили в щирість Павла, вони любили Павла як свого наставника, як свого співслужителя. І вони, можливо, і проповідували Євангелія іще для того, щоб розрадити Павла. Щоб він хоч трошки мав якусь радість, що його діло не стало. Що брати інші церкви йдуть і проповідують, і далі
І це не затихло, а це набирає обертів, і ще навпаки стало більше проповідуватися Євангелія. Однак Павло пише, що він радіє, що Христа проповідують чи облудно, чи щиро. Павло пише, мені радісно, що Христос проповідується, але як хто проповідує, чи з доброї волі, чи з любов'ю, чи з заздрощів, я все одно радію, каже. Радію і буду радіти. Коли Євангелія проповідується, неважливо, кому дістанеться признання. Важливо, що та людина почула Євангелія і отримала спасіння, отримала прощення гріхів. Не треба проповідувати Євангелію, щоб показати, що я такий праведний, що я знаю Слово Боже добре, що я все знаю, а ти грішник. Треба проповідувати, щоб грішники спасалися. Треба з любов'ю це доносити, щиро їм. Не просто так собі для галочки, а з доброї волі. З любов'ю проповідувати Євангелію. Не для того, щоб підняти свій авторитет, а для того, щоб підняти авторитет Господа Ісуса Христа. Щоб йому доставилися всі лаври Господу нашому. Тому що Він спасає, не ми спасаємо. Ми тільки можемо людей привести до Христа, а далі вже робота Його є. Тому ми маємо так доносити Євангелію, щоб Христос був прославлений, щоб в центрі нашої любові розмови був Христос. Щоб люди зрозуміли, що хто такий Христос, і пізнали Його, як свого Спасителя і Господа. І, звісно, робити все для того, щоб люди знали, де б ми не були, що ми є віруючі люди, що ми є християни. Де одна сестра пролежала в лікарні 2 неділі, і ті, що з нею в палаті, в одній були, вони не знали за 2 неділі, що вона віруюча. А коли її мати, вже така старенька бабка, прийшла, принесла там якісь речі, коли та вже виписувалася. Вона десь 5 хвилин пробула в палаті, і всі знали всю Євангелію, що Христос зробив, що треба покаятися. І всі знали, що буде через неділю свято жнив, до молитви, вона всіх пригласила вже туди. І не тільки в палаті, а й медсестер, і лікаря, всіх, всім вона розказала за якихось 5 хвилин. А за 2 неділі та ні одного слова не сказала. Звісно, ми маємо, де би ми не були, ми не случайно там оказалися. Бог нас туди привів чи послав, щоб ми там звістили Євангелію. Случайності ніколи не буває. Тому нам треба, де би ми не були, розуміти, що ми Божі вісники, і ми там маємо сказати цю добру новину про спасіння, про нашого Господа Ісуса Христа. Дійсно, ми і радіємо, як Павло, коли чуємо проповідь Христа. Я недавно був у Рославі, і там така площа велика, де не транспорт, не ходить, нічого, там збираються вечорами, і можна кого завгодно побачити і кого почути. Один вечір навіть з Вінниці група була, співала якась. І фаєр-шоу, що тільки там не бачили, і клоуни там для дітей, бо з дітьми люди виходять, там виступали. І одного разу, вже останній вечір, коли ми там були, бачимо, що один чоловік грає на гітарі, і молода жінка чи дівчина, така десь під 25 років, співає. Я мови не розумію польської, а син мій розуміє, і каже, ти чуєш, це співають віруючі, каже. Я вже почав прислухатися, нічого не розумію. А Сіон сказали, о, це значить віруючі, наверное, бо слово Сіон по-польськи теж, наверное, Сіон. І ми стояли дивитися, і мені так радісно стало. Коли я дивився ті всі шоу, коли дивився все, да, було інтересно мені, як цим вогнем там палили все. Ну, не було радісно. А тут я нічого не розумію, бо по-польськи, а мені радісно. Бо то звіщається Христос. Там були люди, ще на площі ходили, розказували, проповідували. І дійсно, якщо я буду проповідувати про Ісуса Христа, і хтось почує з віруючих людей, йому теж буде радісно. Бо коли я чую, що хтось проповідує, мені радісно, я радію.
І якщо ми де будемо, не скажемо людям цю радісну, добру новину, то ми заберемо в людей трошки радості. Тому де би ми не були, розуміємо, що Господь нас туди послав. Павла у в'язницю для того, щоб Євангелія ще більше ширилось. Нас Господь туди послав, щоб поширити Євангелія, і для того, щоб ми для когось зробили трошки радості, і щоб Господь був прославлений, і щоб ті душі, які ще без Господа, могли отримати спасіння від нашого Господа Ісуса Христа. Йому слава. Амінь. Помолимося.